зараз журчиться, вдихається нове життя в нашу рідну Хортицьку національну академію. Вісімнадцятого жовтня 2022 року зупинилось життя у моєму рідному закладі освіти, який створювався більше 35 років в системі освіти України як заклад реабілітаційного спрямування. Перша ракета потрапила до їдальні нашого корпусу основного. Потрощені вікна, потрощені меблі, з коренями дерева вирвано, постраждав дах. На сьогоднішній день вже виконано 6 об'єктів. Це школи і медичні заклади. А зараз це академічний центр. Тут саме велика кількість вікон, які були пошкоджені. На сьогодні це дуже важко, тому що не всі хочуть працювати з такими обсягами. Ми знаходимося з вами в цеху по виробництву ПВХ «Вікон», який робив в довоєнний час майже в дві зміни. На зараз, на жаль, потужності задіяні всього на 70%. Значна кількість замовлень – це замовлення, зв'язані з відновленням країни та роботі з європейськими та українськими фондами. Алло, доброго дня, менеджер Анастасія. Так, це у вас Дніпропетровська область, вам треба прорахуночок зробити, так, вірно? 70% рішень – це стандартні вікна та конструкції для приватних будинків та зруйнованих. На початок повномасштабного вторгнення ми були вимушені зупинити виробництво. І тут було також безлюдно, як зараз, в обідню перерву. В березні після відновлення роботи ми зрозуміли, що працювати як раніше більше не вийде. Перший вихід для нас був порушення логістичних сполучень. Ні для кого не секрет, що в країні не виробляється скло, і ми були змушені шукати постачальників в європейських країнах. Страйки на кордоні ми теж відчули, але наразі у нас є власний автотранспорт. Він складається з 15 джамбовозів. Джамбовоз – це спеціалізована машина, яка призначена для перевозки тільки скла в дуже великих форматах. Другим викликом для нас став блекаут, адже все виробництво працює на електриці. Постачальники теж стикнулися з цією проблемою світла, і не завжди завчасно доставлялися матеріали, з яких ми виробляємо вікна. Простими словами, нам інколи було нічого робити вікна. Третій виклик – це люди. У перший квартал повномасштабного вторгнення ми зіштовхнулися з проблемою нехватки кадрів. Деякі люди виїхали з країни, деякі пішли воювати. Спочатку війни в нашому колективі більшість стало жінок, тому що основна маса чоловіків пішла воювати. Ми дуже за них переживаємо. Це Настя, наша нова співсотрудниця. Вона працює у нас по півтора місяця, і вона прийшла на місце хлопця. Збоку, здається, це ящик такий собі, нічого не важить, але в ньому 5 кілограм. І за цілий день таких ящичків доволі таки багато. І все це на ручках. У нас на складі чоловічу роботу ніхто не відміняв, але на канбані у нас дівчинка, чоловік пішов воювати, комплектація у нас дві дівчинки. Це піч для гартування скла. Зараз люди більше цікавляться безпечними вікнами. При розбиванні цього скла осколки розбиваються на дуже мілку фракцію, тим самим не
шкодить здоров'ю людини. Я зараз її сиплю, вона зараз буде розбиватися на маленькі кусочки на полу. В один із блекаутів ми змушені були зупиняти виробництво на декілька днів. Але наразі ми вирішили це питання, придбавши генератори та сонячні батареї на всі наші виробничі ділянки. Ділянка в Броварах, ділянка міста Хмельницький і міста Первомайський Харківської області. Ми обматуємо, щоб не попала пиль, не поцарапала себе. Вони йдуть людям, яким потрібні вікна, де побомбили все. Саме зараз ми знаходимося на складі готової продукції, де готуються вікна до відвантаження. І саме ця партія поїде в прифронтові зони Харківська, Дніпропетровська, Запорізька області. Це саме ті вікна, які так потребують люди. Все успіваємо, все обрабатуємо. Хлопці стараються. На жаль, умови, в яких ми зараз вимушені працювати, це коли ти є такі об'єкти, що встановлюєш. Ми до кінця ще не встановили зовсім опять перельоти, там і люди страждають. Раніше ми будували і це людям задоволення приносило, там цю радість, там придбання. А зараз вся наша робота супроводжується, скажімо так, зі сльозами на глазах. Коли починаєш роботу, нікого нема, всі, якесь захолустя. І потім, коли закінчуємо роботу, ти бачиш, що люди повертаються. Нарешті на відновлене вікно можна поставити таку красиву вазу з квітами. І дивлячись у це нове вікно, як вікно майбутнього нашого закладу, сподіваюся, що восени побачимо наших красивих діточок на нашій алеї.